Обрати краще. Сумські випускники сьогодні шукали собі роботу. А та сама пішла до рук. На ярмарку вакансій більше 20 роботодавців пропонували таку, і деякі знайшли собі нових співробітників. Зокрема, отримали робоче місце ті, хто протягом кількох років освоював сферу послуг. Юля Марковська також там була. Цікавилася про співвідношення попиту та пропозиції. Якісний манікюр, перукарські шедеври та модний текстиль. Всіх, хто якісно володіє своєю професією, запросили стати до роботи. 23 роботодавці різних сфер послуг прийшли до одного з училищ Сум, аби заманити до себе молодих спеціалістів. Підприємці кажуть, подібні акції – шанс отримати собі фахівців. Ця акція принесе користь як нашому підприємству, як я, потенційний роботодавець, так і працівникам, які хочуть працевлаштуватися. Наше підприємство пропонує до працевлаштування, ми шукаємо працівників швачок на наше підприємство, пропонуємо якісні, комфортні умови праці, соціальний пакет для працівників. Більшість тих, хто вже скоро стане дипломованими спеціалістами, не знали, де застосувати свій талант. А тут за кілька хвилин знайшли собі професійний шлях по життю. Досвіду ми там більше здобудемо, і нам, як кажуть, це потрібне. В майбутньому ми можемо піти вивчитися ще на дизайнера, і це більш якраз відкрите ательє. Одні на роботу, інші на навчання. Студенти училища скористалися нагодою та показали всі принади своїх професій. Познайомитися з тим, що зараз користується попитом на ринку праці, прийшли школярі. Дехто вже визначився з майбутнім фахом. Одні кажуть, надивившись на різнобарв'я робітничих професій, можуть і змінити свої вподобання. Я вже знаю, що буду поступати на медицину, тому що я обожнюю біологію та хімію. Мені подобаються саме ці предмети, я почуваю себе вільно, коли їх вивчаю. Можуть сфери там косметологи, але це ж теж зв'язане з медициною. Адміністратори та кравці, манікюрники та візажисти, перукарі та фотографи вже знають, де працюватимуть. Випускники кажуть, вже через 4 місяці вони робитимуть сумчан і цей світ красивішим. Юлія Марковська та Сергій Сурков на часі новини.